Ось такой вийшов красень. Дивіться, на 28 колесах. Темно-синій-зелений такий колір. Кушок з ПВХ. Гарна гума. Тамада подвійні. Моторчик 450 Вт від фірми Emxus в оригіналі. Акумулятор стоїть тут 48 вольт 10 ампер годин. І контролер фірми Huawei. Увага в цих бікбоксах. Все охайно. Сидушка з амортизацією. Міцний багажничок. Втулочка черв'як. З гальмами назад. Та система шатунів. Захистом. Ланцюга. Металеві педалі. Ось такий велосипед буде на 28 колесах, сталеві рами, височенькі, десь 20-ка. Буде їхати до 40 км за годину, і на цьому акумуляторі він може проїжджати 50 км відстань. Якщо кому таке красень, звертайтесь, вони є в наявності в різних номерах.